В Україні День автомобіліста і дорожника, який є професійним святом працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства країни, відзначають із 1993 року за указом тодішнього президента Леоніда Кравчука. Нині водіїв, які професійне свято святкують у останню неділю жовтня, щораз більшає. А от у міській раді Тернополя вирішили відзначити саме звичайних робітників дорожніх підприємств. Бути дорожником, насправді, честь така випала небагатьом, і є спеціалізовані будівельні організації, які, власне, спеціалізуються на будівництві доріг. В Україні біда з дорогами, про це всі з вами знаємо, кожен день це відчуваємо, але прості робітники, прості люди, які все життя цьому присвятили, ну, таки, це не їхня провина, є інші причини, інші проблеми. Тому це свято професійне для цих людей, для цих працівників, і така була позиція міського голови, щоб відзначити звичайних робітників, звичайних водіїв, які, ну, все своє життя присвятили даній справі. Кращі дорожники отримали подяки міського голови Тернополя, квіти та грошові премії.